Ми раді вас бачити. Ми сьогодні починаємо наш інформаційний семінар, який присвячений Дню прав людини і інформаційному лайну. І я передаю слово Оксані Яцюк, яка щось про це скаже. Будь ласка, Оксаночка. Дякую. Ну, я хочу сказати, що мене надихає завжди 10 грудня як День прав людини. Для мене права людини – це якесь таке відкриття, яке сталося в моєму житті. І я пам'ятаю, який у мене був трошки шок, коли я радянська дитина була, ну як вже студентка, я прочитала, що там є право людини на вільний вибір заняття свого. І в мене було, боже мій, виявляється, це є право. Тому вони не є для мене таким якимось порожнім звуком чи чимось таким імітаційним чи якоюсь формальністю. І з кожним роком я відчуваю якісь нові грані в цьому понятті прав людини. І сьогодні я хотіла б, щоб ми поговорили про інформацію, бо у нас є в правах людини весь час там право отримувати інформацію. Якщо ми кажемо про права дитини, то ми кажемо, діти мають право отримати інформацію. І, власне, про свободу слова. І як це все пов'язано з нашою темою, з інтернетом і з інформаційною безпекою. І я ці дні просто думаю над цією темою, і в мене вийшов такий один невеличкий інсайт. Я подумала, що насправді з інтернетом ми зробили великий прорив, щоб ці права стали реальними. Тому що якщо людина має інтернет, то вона може і інформацію отримувати, і вона має якийсь елемент свободи слова набагато сильніший, ніж до інтернетну епоху. Бо, ну, власне, без інтернету от свобода слова мені нагадувала трошки отакий, знаєте, радянський анекдот, коли Рейган і Брежнєв розмовляли між собою, і Рейган каже, що в Америці є свобода, кожна людина може прийти під Білий Дім, сказати Рейган дурак, і нічого не буде. Ну, а Брежнєв каже, так і в СССР є свобода, кожна людина може прийти на Красну площу, сказати Рейган дурак, і йому нічого не буде. Ну, і тобто, ну це теж була свобода слова. Я подумала сьогодні, що, ну, власне, коли свобода слова, коли людина може говорити, але її ніхто не може почути, це так трошки не та історія, яку б ми хотіли мати і яку б ми хотіли мати з реалізацією прав людини. І от зараз, коли в нас є інтернет і є соціальні мережі, у нас вперше в історії людства з'явилася ситуація, коли людина може сказати, будь-яка людина, кожна людина може вийти в цю мережу, сказати щось, і її можуть почути. І це дуже-дуже змінює. І мені здається, що ми не зовсім цінуємо цю ситуацію. Бо в українському Фейсбуці я бачу, що як люди трошки так бурчать, ну, хтось може більш просунутий, і коли ми починаємо читати ці всі срачі, наприклад, зараз йде обговорення там Оксани Забужко в одних групах, в інших групах обговорюють, чи може вчителька бити дитину, чи не може, і там іде дуже багато різних думок. І ці думки дуже часто полярні. І перше, що мені хочеться сказати, коли я читаю думки оці, що можна їх лупити, це їх батьки не долупили, так, значить, це вчительку довели. У мене перше таке, боже, як люди можуть таке говорити? І перше в мене справді є шок, що люди це говорять. А потім я кажу собі, люди справді це думають. І це, що вони, нарешті, те, що вони десь там думають, чи їм це навіяли, чи в них з дитинства такі стереотипи, чи в них такі просто переконання там з якимись релігійними, філософськими, світоглядними речами пов'язані. Але вони можуть це висловити, насправді дає дуже великий шанс всій людській спільноті. Шанс, що ми можемо почути кожну людину. Якщо ми чуємо цю людину, що вона там каже, то ми маємо шанс на діалог, на якусь розмову, і це дає нам можливість далі порозуміння. Тому, як людина, яка шанує права людини, яка вважає їх великим цивілізаційним проривом для всього людства, я підтримую інтернет як той майданчик, де
такі речі, як право на інформацію чи свобода слова, вони можуть бути реальними. І я пропоную сьогодні говорити саме про це, що які можливості ми маємо з інтернетом для прав людини в цих напрямках. Ну і мені не дуже хотілося б, щоб ми скочувалися трохи в ту тему, що ну да, але ж вони починають шарити фейки, а ну да, значить, але ж там і мова ворожнечі, і все інше. Ну, зрозуміло, що як і в кожного людського винаходу є якісь позитивні сторони, є негативні. Але ну, оцей позитив, прорив, доступ до інформації, можливість сказати і можливість почути думку людей, бо інакше ми будемо жити в якійсь такій бульбашці, і коли в нас настане вживу якась дія, то можна побачити, що о, як ця людина таке думає, ми ніколи не могли подумати, що ця людина щось таке говорить і так дивно поводиться. А коли людина має можливість висловити свою думку, то знову ж таки ми можемо спілкуватися далі і можемо досягати якоїсь згоди для загальної користі. Що загальна користь там, де права людини, тут мова про кожну людину, і мені здається, про загальну користь людства теж може йти. Ну, от, власне, такий мій натхненний вступ, і я пропоную говорити далі, можливо, більш конкретніше після моїх творчих розмірковувань про це. Мікрофон. Це до мене, да? Пропозиція. Це до Наталки була, але да, ж... Да, да. Я коротко, та саме. Дякую, Оксаночка. І тепер за конкретикою я хочу дати слово Людмилі Ямщиковій. Вона зараз з Одеси, і вона представить, власне, інформацію документальну. Прошу, Людочка. Да, буде трошки теорії, да, і про права. Хочу сказати, що я частково от слухала Оксану, частково погоджуюся, частково тобі зараз, можливо, заперечую, і давай потім подискутуємо. Ну, коли я прочитала тему цієї зустрічі, мене зараз видно, бо мені не показує мене. Я перепрошую. Ну, мені видно і чутно. Видно, видно, добре. Все хорошо. Ага. Да, так, тема права людини, да, інформаційне лайно. І я хочу сказати, що ну, як таке від права не отримувати інформаційне лайно, ніхто не передбачив ще й досі, на жаль. Але менше з тим, якщо говорити про інформаційні права, да, то загальна декларація прав людини насправді дуже мало. Це все окреслює, це всього одна стаття і дуже коротенька. Кожна людина має право на свободу переконань і на вільне їх виявлення. Це право включає свободу безперешкодно дотримувати своїх переконань та свободу шукати, одержувати і поширювати інформацію та ідеї будь-якими засобами, незалежно від державних кордонів. Це якраз підтверджує те, що зараз Оксана казала розгорнуто, да? І треба, мабуть, розуміти, що в той момент, коли приймалася ця декларація, ну, про булшит, в принципі, не йшлося в тому сенсі, ну, настільки поширений. Я думаю, що його продукували завжди, але просто він не потрапляв у такі загальні інформаційні ресурси і тому не був такою загрозою, як зараз ми про нього говоримо. Але значно більше про інформаційні права каже Європейська конвенція про захист прав людини, основоположних свобод. В своїй роботі ми переважно нею користуємося, а не загальною декларацією прав людини. І тут стаття доволі розгорнута. Тут деякі положення мені просто було цікаво, коли я їх побачила, і тому ж хочу з вами поділитися. А свобода вираження поглядів. Кожен має право на свободу вираження поглядів. Це право включає свободу дотримуватися своїх поглядів, одержувати і передавати інформацію та ідеї без втручання органів державної влади і незалежно від кордонів. Ну, якби це теж дублює те, що ми зараз казали. А другий пункт цієї статті значно цікавіший.
здійснення цих свобод, оскільки воно пов'язане з обов'язком і відповідальністю, може підлягати таким формальностям, умовам обмеженням або санкціям і тра-та-та. Тобто тут декларується, да, що свобода вираження поглядів пов'язана з обов'язком і відповідальністю. Чого ну, дуже часто ми не бачимо в реальності. І якби да, от ця зв'язка, вона так і продовжувала би просуватися, отак, як вона написана, можливо, і питання булшиту було б не таке актуальне, як є зараз. А ще приблизно в ці самі роки була прийнята конвенція про міжнародне право спростування. Вона 52-го року, і вона теж дуже цікава в тому сенсі, що тоді ж не було інтернету, як сказала Оксана, і хто завгодно не міг вкидувати куди завгодно інформацію. Тому в цій конвенції, оскільки вона стосується міжнародних питань, то не йдеться про інформаційне лайно всередині країни, да? Йдеться про міжнародні стосунки. І там прямо вказано, що держава має право висловити комюніке в бік іншої держави, інформаційна агенція якої поширила недостовірну інформацію, яка ну, псує репутацію, да, або завдає інші шкоди цієї держави. І з тих пір, як я побачила, що існує ця конвенція, я от собі думаю, чому ми впродовж останніх там 6 років жодного разу не скористалися цією конвенцією, тому що її можна застосовувати от просто зараз, безвідносно того, що це інтернет не інтернет, інформаційні агенції існують і поширюється дуже часто інформаційне лайно якраз через офіційні джерела інформації. А далі ще один такий момент, який теж мені здається, що буде несподіваний. Я побачила, що наша Конституція ще на 2 кроки попереду всіх цих перелічених конвенцій. В Конституції є цілих 3 статті, які стосуються інформаційних прав, в тому числі сказано, що забезпечення та інформаційної безпеки є найважливішими функціями держави, якщо ви раптом не знали. І ще одна стаття, теж цікава, мені здається. Кожному гарантується судовий захист права спростувати недостовірну інформацію про себе і членів своєї сім'ї, це ми знаємо зазвичай. Та право вимагати вилучення будь-якої інформації, будь-якої, не про себе, взагалі будь-якої, а також право на відшкодування матеріальної і матеріальної шкоди, завданої збиранням, зберіганням, використанням та поширення такої недостовірної інформації. Знов-таки, недостовірної інформації взагалі, а не відносно себе і членів своєї сім'ї. І мені здається, що цим теж дуже мало користуються. Ну і також Конституція дублює ці норми, які є в загальній декларації прав людини і в Європейській конвенції з прав людини. А ще у нас є, як виявилося, доктрина інформаційної безпеки України. І як висловлено да, в джерелі, де я це знайшла, написано, що, на жаль, вона не передбачає інтереси, що не передбачає захист особи від неповноти, невчасності та невірогідності інформації та негативних інформаційних впливів. Тобто оце, от тут, мені здається, це формулювання найбільш близьке до інформаційного лайна, про яке ми кажемо. І от в доктрині інформаційної безпеки України це не передбачено. Я думаю, що ця фраза виникла тому, що в принципі десь в світі така практика існує. І коли ми кажемо про права людини, я тут хочу звернути увагу всіх на те, що щойно йде мова про права людини, це не
питання того, що Василько зобідив Марійку. А ніколи, коли права людини, коли ми кажемо про права людини, ми не кажемо про міжособистісні стосунки. Завжди в питаннях прав людини присутня держава. Тобто, ну, декларацію, конвенцію ж підписували держави, і держави брали на себе зобов'язання. Тобто, питання в тому, не те, що в суспільстві Василько не може образити Марійку, а в тому, що держава вчиняє певні дії, які, ну, в гіршому випадку цей Василько отримує покарання. А в кращому випадку держава діє на превенцію цього. Тому, коли ми кажемо про інформаційні права, тут в першу чергу ми маємо говорити про те, що робить держава для того, щоб ці, ну, наші права на інформацію дотримувалися, або хтось не порушував наші права на достовірну інформацію. Знов-таки, я трошки проскочила, ці всі міжнародні документи, вони приймалися в той час, коли під інформацією розуміли, ну, достовірні дані, які мають місце бути і відображені коректно, да, і акуратно, і так далі. А не те, з чим ми зараз стикаємося, коли під виглядом інформації поширюється навіть не неправда, а абсолютно штучно згенеровані речі, які важко взагалі ну, не є неправдою, вони просто не мають стосунку до реальності. І тому от цей зв'язок, насправді, він важко відстежується, тому що, ну, якби ці міжнародні документи, вони і правові норми, вони виглядають трошки застарілими порівняно з тими викликами, які існують сьогодні. І на додачу до того, я хотіла ще це проілюструвати цифрами. Ну, коли ми кажемо про роль держави, це означає, що держава має створити механізми, які дозволяють користуватися цими правами. Якщо механізм не створений, винна держава. Да? І все. А не Василько, який скористався тим, що немає механізму. І про механізми ми разом з Майдан Моніторинг свого часу дуже багато доклали зусиль для того, щоб з'явився цей закон про доступ до публічної інформації. Ми ним користуємося. І хотілося просто привести цифри, які містяться в щорічній доповіді уповноваженого, якраз стосовно інформаційних прав. Мені здається, вони теж є показовими. Зараз буквально один слайдик. Є, правильно? Значить, це діаграмка з питаннями про інформаційні права. Впродовж року до Уповноваженого з прав людини звернулося майже 11 тисяч людей. Це достатньо велика цифра, тому що от, ну, процесуальні права – це простіше. А якщо казати там про військовослужбовців, всього тисяча людей, да? А внутрішньопереміщених осіб ще менше, а дискримінація взагалі ще менше. Право на приватність, ну, тисяча осіб, а права дитини тисяча осіб, а інформаційні права 11 тисяч. І це от порівняно, воно перевищує всі інші показники в рази. І це свідчення того, що якщо вже створений механізм, тобто є закон, да, про доступ до публічної інформації, визначено механізм, яким чином це право захищати, то люди починають ним користуватися. Не одразу. Да, закону вже, ну, наступного року буде 10 років, і нарешті люди звикли реально ним користуватися. Нема закону, ну, і не користуються, і не піднімають це питання. І от, на жаль, це так. Тобто, наше громадянське суспільство, я вважаю, що є дуже потужним. Ну, але все ж таки, от проактивність в цьому питанні, мабуть, не вистачає. Тобто немає цього запиту суспільства на те, щоб були створені ці механізми, які, в принципі, в Конституції декларуються.
І знов-таки, якщо ми подивимося на цей розділ інформаційні права і з чого він складається, да, то тут про якість інформації взагалі не йдеться. Йдеться про розгляд звернення, про отримання інформації, оприлюднення інформації, особистий прийом і так далі. Отримання відповіді на звернення, а про те, що отримана недостовірна інформація, ну, можна було б звертатися зі скаргою, але немає. От. І це показник того, що питання справді актуальне, така-сяка нормативна база, яка дозволяє це робити, є, але я до чого це все веду, я закінчу, що якщо ми вже хочемо проводити школу інформаційної безпеки, то мені здається, що замало отримувати якісь навички. Мені здається, що от ця спільнота має формувати оцей от запит до держави, аби держава створювала механізми, які захищають нас від інформаційного лайна. І більш того, ми маємо вимагати від держави, щоб вона зрештою користувалася тими інструментами, які є. Тому що, два чи три приклади навела, де можна було користуватися вже існуючими механізмами. Але це жодного разу не було зроблено. І якщо ми можемо це вимагати від держави, ми будемо, власне, провідниками зміни там, цінностей, статус-кво і так далі, зрештою, захисту себе, тому що наші права захищаються тоді, коли держава це робить. Власне, все. Дякую, Людочка. Абсолютно згодна повністю. І більше того, цей проєкт, в рамках якого ми і виступаємо, він передбачає після навчання створення разом з нашими учнями і їхніми групами стратегії і пропозиції до держави под от всьому, що ти сказала. Більше того, я хочу сказати, що у нас благая вість тут трапилася днями, і Європейська комісія оприлюднила довго розробляємо план, європейський план для демократії, в якому впрямую є, мало того, що не прописана необхідність роботи з новими типами інформаційних загроз, в тому числі згадана впряму інфодемія або дезінформація Росії і Китаю стосовно COVID-19, слава Богу, тому що у нас певні були з Оксаною проблеми, бо купа людей взагалі не хотіли навіть читати такі слова. Тепер це закріплено в керівних документах Європейського Союзу, і там серед іншого написано, що взагалі то треба приймати спільну євросоюзівську стратегію роботи з усім цим. Вони вже, крім дезінформації, вводять такі поняття, як викривлення інформації, введення в оману аудиторії, а також використання маніпулятивних тактик. І звісно, що там наголошується на необхідності роботи разом з сусідами, а також з потенційними членами Європейського Союзу або членами сусідств. Тобто, і з нами впряму, хоча Україна там не згадується, але де-факто згадується необхідність роботи, в тому числі і з що організації громадянського суспільства тут мають стати провідними. З чим важливий цей документ, що він вперше каже не про медіаграмотність, там про це є окремий розділ, а саме про необхідність роботи з нового типу інформаційними загрозами, необхідність виробки спільних євросоюзівських механізмів роботи з ними, і в тому числі, що мені дуже сподобалося, як притягнути людей, які і організації, та медіа, які поширюють інформаційне лайно, до фінансової відповідальності, що мені страшно подобається. Тепер я коротко скажу ще раз, що таке інформаційне лайно. В цьому документі таких слів немає, але інформаційне лайно або bullshit є філософською категорією, яку ввів філософ Гаррі Франкфурт. Він працівник Принстонського університету, який в 2005 році оприлюднив його есе, який так і називається «On bullshit». Ми поки що слово «bullshit» перевели як «лайно». Тому що
він, а також ті, хто розвинув цей термін, вони кажуть про те, що в принципі булшит, лайно генерують всі, і ми теж. Це є предметом життєдіяльності інформаційної людини, коли і ми генеруємо інформаційне лайно тоді, коли ми починаємо говорити про щось, про що ми не маємо жодного поняття. А це трапляється, на жаль, майже з усіма і дуже часто. Але це якби то, ну, лайно природнє, да? Але таке лайно, без відносно того, правда це чи неправда, генерується в огромних промислових масштабах зараз, і його дуже легко поширювати саме через інтернет. У нас з Оксаною є два антипода в Сіетлі, в університеті Вашингтона, з якими я вже налагодила стосунки. Ми дві жінки, вони два чоловіка, які вже третій рік, четвертий, читають курс, який називається «Calling Bullshit», або як назвати «Лайно лайном». І випустили вони нарешті книжку, яка так і називається «Calling Bullshit». А один із них – еволюційний біолог, інший – інформатик. І вони, в принципі, у них головна – це курс, за які там бали дають, тобто він входить в університетську програму, він розширюється, він запитаний дуже. І у них головний фокус – це продукування інформаційного лайна в наукових роботах. Це сама по собі дуже цікава тема, про яку ми в рамках школи, а також освітніх матеріалів будемо говорити, тому що в зв'язку з пандемією це, ну, тема дуже велика. А у нас, Оксана, трохи інший фокус – це про інформаційне лайно, яке з одного боку продукується в рамках спеціальних інформаційно-психологічних операцій Російської Федерації. Причому по лекалам, написаних там 50, 60, 70 років тому, тобто ще холодної війни. І яке, на жаль, через певні вади нашого розвитку як суспільства, наше травматичне минуле і так далі, нашу спільну історію з ними, люди дуже часто поширюють, навіть не розуміючи, що вони поширюють лайно. От це я хотіла сказати, але те, що ти говорила, Люда, я дуже підтримую, тому що використати існуючі наші механізми для того, щоб зупинити цей поток, в тому числі використанням легальних механізмів, ну, в суд подамо, а що нам, блін, давайте знайдемо кого і подамо на когось в суд. Я тільки за. Ви ж знаєте, що я за любий, як його, за любий гвалт і за любу двіжуху давно мене двіжували. Я думаю, що нас всі, наші колеги по Майдан Моніторинг підтримують. Оксаночка, я бачу, ти щось хотіла сказати. Да, я хотіла б сказати, все-таки продовжити ж свою мислю, тому що я ж, ну, все натхненна правами, які в людей є. Тому я хочу сказати, що, що ще якась мета інформаційної самодопомоги, щоб ми могли допомогти людям, які хочуть висловитись, зробити це. Тому що чому небезпека булшиту? От я казала, що давайте не будемо говорити про небезпеку, про можливості спочатку, але все одно я не можу до цього не повернутися. Тому що коли люди повторюють і поширюють це лайно, то, як каже нам соціальна психологія, люди думають, ну, говорять не те, що вони думають, а навпаки, те, що вони говорять, стає їхніми переконаннями. Якщо ми бачимо, що в простір його запускається лайна дуже багато, і люди його активно поширюють, обговорюють і там б'ються за нього, то з часом це стає їхніми переконаннями. І, ну, це велика небезпека для суспільства. Але з іншого боку, коли зараз в інтернет вийшли всі, від немовлят там до людей дуже-дуже поважного віку, ну, не можемо ми заборонити, скажімо, їм вийти туди, не можемо зарегулювати це зараз до неможливості. І коли ми починаємо їх учити, що ви це не читайте, це не поширюйте, бо це лайно, це фейк, це дезінформація, виникає питання, а що? Що нам робити в цьому інтернеті? І раніше, коли я проводила свої тренінги, то я казала, що ось така рекомендація, пишіть своє, пропонуйте свої теми, пропонуйте якісь свої ідеї, діліться своїми думками, шукайте те, що є ваше.
не ведіться на ось ці обговорення, а пропонуйте свої історії для обговорення. І для мене наша школа – це якраз ще створювати такі острівці, де людей будуть підтримувати в тому прагненні, щоб вони пропонували в інтернет просто свої теми. Бо коли ми тільки на таких гарячих темах фокусуємося в соціальних мережах, то для мене це підливання газу, вогнища, гасити вогнища газом. І я вже 2 роки, в мене є правило, що я практично в Фейсбуці не обговорюю ніяку тему, яка зараз на слуху. От іноді мені дуже хочеться, я прямо себе за руки тримаю, щоб не долізти до клавіатури. Чому я це роблю? Там ні про 8 березня я там не обговорюю, ні про зараз забушку і так далі. Чому я це роблю? Тому що я бачу, що тема штучно підігрівається, і вона не дає ні просвіти, ні розвитку, ні діалогу, а дає таку, знаєте, банальну сварку за межі. Я подільська жінка, я знаю, що таке сварка за межі, вона безрезультативна в більшості випадків, тому що межі все одно, як провів виконавець сільради, то так ця межа є. От. І якщо ми людей налаштовуємо далі, що ми навчимо ми якусь спільноту, що ми не будемо сваритися за межі в інтернеті, то виникне питання, що не може бути порожнє місце. То друге, що наші групи мали б ініціювати, що ми тоді робимо в інтернеті. Або ми зовсім йдемо звідси, це теж неможливо, що тому що він вже є. Але що ми там робимо, що ми там обговорюємо, що ми там поширюємо? І тут виникає питання, що ми туди просуваємо свої теми. І для мене це теж завдання наших груп інформаційної самодопомоги. Можливо, це не зразу вийде, але, скажімо так, з часом ми можемо це зробити і наповнювати середовища тими темами, які для нас важливі, там, які цікаві, які людей розвивають. Я як людина з педагогічною освітою, мені завжди хочеться, щоб люди вчились, розвивалися і йшли до чогось нового, і хочеться підтримувати людей в цьому прагненні. Тобто так я ще бачу ще нашу школу, що ми вчимо, але далі вчимо, яка ситуація, що таке ці фейки, що такі булшити, як вони на людей впливають, але далі ми вчимо пропонувати наші теми. І коли люди концентруються на обговоренні наших тем, то я сподіваюся, що в них з часом буде все менше натхнення чіплятися на оці гвалти щодо 8 березня там, чи ще чого, які нам штучно нав'язують. Наталка, все? А тебе не чути? Ука. Якщо можна. В мене якраз місяць був дуже цікавий в плані того, що я... Ми виграли невеличкий проєкт до справи громад по інформаційній безпеці від фінансування обласної адміністрації, і я їздила по районах. І їздила по районах, тренінги в основному стосувалися, власне, обманів, шахрайств і так далі, але, тим не менше, ми зачіпляли теми, власне, фейків, оцих маніпуляцій, підігрітих тем і так далі. І в кількох локаціях це викликало якісь такі більш бухливі обговорення. І якщо говорити, контингент – це, власне, там, районні бібліотекарі в районі. Тобто це якраз оцей низовий, так би мовити, контингент, який вийшов в інтернет, але не є особливо там в тому обізнаний. І дуже цікаво було, коли ми там проробляли якісь варіанти, так би мовити, як уникати цього всього. Я багато що брала з того, що Оксана тоді в нас у Львові була, коли проводила школу інформбезпеки, таких порад, так би мовити. І що найбільше, як не дивно, людям заходить, це правило не реагувати емоційно. Тобто спонукати людей не реагувати на підігріті теми є дуже важко. Але, наприклад, правило спочатку остигнути, подумати і сформулювати думку, а тоді писати, воно, як не дивно, знайшло такий дуже-дуже активний відгук і... скажімо так, люди казали, що беруть собі це на озброєння, так би мовити.
Це так, трошки така реакція, власне, на те, що Оксана. Хороша це справа. Я, до речі, це дякую, Ляна. Я повторюю це весь час для держслужбовців на вебінарах. І це Наталка теж дуже пропагує. Вона каже, якщо щось зачепило, відійдіть, походіть півгодини, потім подивіться, чи воно ще вас зачіпає. А тоді вже йдіть і пишіть. Або там переночуйте з ним. Ну, але для себе моя товаришка, я піду перше. Так, я піду перше перекурю з тим, а тоді буду писати. Якось так. Так. Ну, принаймні, ця порада людям заходить, реально заходить. А просто не чіпати це, вони не готові, ну, скажімо так, якось уникати цих інтернетних, висловитись все одно хочеться, так? Я хочу висловитися. Стосовно одного з коментарів, які виникли під якраз анонсом цього. Там було щось таке, типу, право нести лайно є священним, типу, захищеним і так далі. Насправді ні. По-перше, Люда вже про це говорила. А по-друге, ну, право виникає взагалі-то від суспільної потреби, від суспільних відносин. В свій час ми вийшли, сказали ні, там, брехні про там, Георгія Гангадзе і так далі. А потім сказали ні, фальсифікації виборів в 2004 році, а потім сказали ні, спроби змінити курс на євроінтеграцію. Ну, а чому ми не можемо вийти і сказати ні лайну інформаційному просторі? Просто, але інше питання як? Тому що от то, що казала, ви тільки що говорили, справді неможливо людей зупинити криками «А ну остановись, блін, брехати нельзя!» Ну, як правило, всі бігуть, починають робити саме це. Тому тут виникає дуже цікаво, як саме це робити, як зупиняти. Але я вважаю, що одна із наших функцій, тут я повністю згідна з попередніми ораторами, це навчити людей формулювати цю потребу в захисті, в інформаційній гігієні, в тому числі і вимоги до держави. Оце от дуже важливо. І да, я хочу сказати учасникам і зараз, і на майбутнє, що якщо ви не хочете, щоб вас показували в трансляції, то вимикайте відео. Тому що всі, хто зараз є на відео, ідуть і в трансляцію. Але трансляція йде у нас тільки в закриту групу нашу. Тому, ну, в принципі, будемо вважати, що це для нас тренування. Захочемо, повторимо начисто і красиво. А, я хотіла б додати трошки на тему того, як те, що ми говоримо, стає нашими переконаннями. Мене свого часу дуже вразила ця історія, коли я читала соціальну психологію дуже давно. Ну, і це достатньо така класична історія, відома, як американці, які були в полоні у В'єтнамі, як там, скажімо, їх перевербовували. І там не треба було зразу щось таке робити, там зраджувати, ставати комуністами і так далі. І там були такі прості пропозиції, що приходьте, кожну неділю ми проводимо інформаційні якісь там зустрічі, ну, політінформацію. І всі, хто приходить, ми даємо чай. Вам не треба там нічого говорити, не треба клястись у вірності партії, просто приходьте. Ми будемо розказувати політінформацію, а ви пийте там чай з печивом. Ну, і люди приходили і пили чай з печивом, але те, що вони слухали, ставало поступово їхніми переконаннями. І через деякий час з'ясувалося, що вони так з чаєм і з печивом те, що слухали, десь треба було хором в кінці повторити, там іноді було, а зараз разом всі скажемо, ви можете в це не вірити, ну, повторюйте. І вони його повторювали, проговорювали, і таким чином відбувалося їх перевиховання на комуністів. Тому, ну, скажімо так, ці всі речі, вони не є такими безневинними, бо я ще часто зустрічаюся з такою думкою, що, ну, що там таке в тому інтернеті? Ну, подумаєш, поставили плюс.
Ну, подумаєш, там погризлися. Ну, я взагалі, для мене це не важливо. Я просто там в інтернеті пишу, що це для мене важливо. А взагалі це я просто так. Я хочу просто там порозважатися. Але як психологічні експерименти нам кажуть, що ні, це оці розваги, вони потім переходять в переконання цієї людини, і людина справді може змінюватись під таким сильним інформаційним тиском. Тому ну, я би сказала так, що нам майбутнє України, всім, хто тут не байдуже, саме для того ми робимо це, щоб у нас було суспільство освічених людей, таких людей, які не ведуться на маніпуляції. І знову ж таки, не ведуться на маніпуляції, а пропонують свої теми. Ми ж тут європейська країна з історією, з культурою, з наукою. Ми би мали пропонувати світові якісь свої теми для людської цивілізації, а не бігати оце, осмиктувати ці всі різні маніпуляційні штучки. От. Ну, мені би так хотілося, щоб цей день, коли завтра буде День прав людини, щоб ми помріяли, що ми отак всі навчимося, всі просвічимось і будемо десь в фарватері світової думки. Ну, не знаю, правової, філософської, так. Я чемно сижу з піднятою рукою. Так що, можна, да? А в мене є дві тези. По-перше, коли ми кажемо про інформаційне лайно і про те, що ми там будемо з ним боротися, я б казала, що в нас є дві різні задачі. Якщо це продукт життєдіяльності, да, інформаційної життєдіяльності, то треба визнати, що є таке інформаційне лайно, яке хтось виробляє просто тому, що ну, от, це така людина, вона ну, отак живе. Мені дуже важко запам'ятовувати такі приклади, я кожен раз одразу вирубаюся, коли це прочитаю. Але, типу, от коли ми кажемо про соцмережу, читаєш ти, летіли три крокодили, два зелених, один в Африку, да? І просто прийти повз, тому що ну, нема сенсу цієї людини, ну, вона мислить інакше, да? Нема сенсу їй щось пояснювати і так далі. Просто виключитися і піти – це теж важлива навичка для кожного з нас, і вона нас захищає. Але коли ми кажемо про боротися, ну, нема сенсу боротися з такими людьми і з тим, що в них є продукти життєдіяльності. Да? І навіть з тим, що вони пошарюють в черговий раз про нову політику Фейсбуку 10 років поспіль, а коли їм кажеш, навіщо ви це робите? Ну так а що, це ж про всяк випадок, шкоди ж від цього немає, а раптом комусь буде користь. Ну, знаєте, і купа таких людей. Тобто нема сенсу боротися з ними, чи їх можна перевчити це питання, те, що себе треба готувати для того, це очевидно. А коли казати про боротися, то це ж має йтися про те, що лайно створюється свідомо з якоюсь ціллю і просувається з якоюсь ціллю. І тоді, коли, да, навіть якщо ця ціль умовно благая, навіть в такому випадку це те, з чим треба боротися. І тоді ну, це дві різні задачі, які треба вирішувати паралельно. Так? А оскільки мені тут Віця написав коментарі, то я вже користуюся тим, що я, в мене піднята рука і все. То я відповім на те, що є два закони про захист персональних даних, а не персональної інформації, і про доступ до публічної інформації. Але ні, про захист персональних даних він був прийнятий пізніше. Я навіть семінар про цьому читала. І він відповідає практично всім нормам міжнародного права. Ми тут, впереді планети всієї практично. Але чому я про це зараз кажу? Не для того, щоб виправити Вітю, а тому, що коли ми кажемо про механізми, то це якраз гарний приклад. Дякую тобі за те, що ти мені його просто надав. А це той випадок, коли два закони підконтрольні одному органу. І це дуже легко узгоджувати, якщо між ними є суперечності, да, тому що цей один орган, який має вплив на, має можливість
немає законодавчої ініціативи, але має можливість через комітети Верховної Ради надавати, і крім того, має можливість надавати рекомендації до законодавства. І якщо відслідковувати оці от механізми, хто саме їх реалізує, як їх реалізує, наскільки вони взагалі вміняємо, як от це електронне декларування, про яке ми одразу казали, що воно таке лайно, да? Це дуже класна штука, щоб оце робити якби на упередження, да? Іти як зазвичай попереду революції і не відповідати на вчорашні виклики, а відповідати на завтрашні виклики. Це дуже було правильний напрямок, да? Бачити, які механізми вже існують для реалізації цього, і як на них впливати, і наскільки вони там корелюють чи не корелюють. Ну от назвати лайно лайном або говорити правду і тільки правду, це якби то наш кредо Майдан Моніторингу з першого дня існування сайту Майдан. І дуже приємно, що ми зараз провели третій, ну або в скороченому форматі, третій Харківський безпековий форум. І висновком на панелі безпекової про там вступ України в НАТО було то, що просто говоріть правду. А якщо ваш уряд або якісь конкретні там політики бреш, то просто намагайтеся їх виправити. Тому що йдеться про те, що ми приймали держава Україна купу всяких законів, про які сьогодні говорили, які справді місцями впереді планети всі. Але і вони або не застосовуються, або не виконуються передовсім самою владою. Ми зараз не кажемо про уповноваженого Верховної Ради з прав людини, який надзирає за цим, ми кажемо про владу. І оце от називати правду, казати правду, правду і нічого крім правди, я думаю, що це нам треба робити, і нам треба просто домагатися того, щоб цей голос підсилювався, щоб на нас приєднувалися інші люди, як в ситуації з цим електронним декларуванням. Ну, я чесно можу сказати, що я не чула себе настільки самотньою, ніколи, як тоді, ну, крім нашої організації, кількох людей, а також європейської медіаплатформи, нас просто ніхто не підтримав. Дай, Уляна, будь ласка. Я, власне, до декларування, я вам ще нитки принесла. Почалися публічні обговорення законопроекту про політичні партії. І, власне, було перше таке обговорення, буквально кілька днів тому у мене товаришка моя брала участь, і вона, власне, прийшла вся на дуже на емоціях після того. Пропонується, це активна громада разом з якимись там комітетами Верховної Ради це розробляють. Що пропонують в цьому законопроєкті? Пропонують зробити, по-перше, обов'язковим відкритий список всього членства партії в публічному доступі. Тобто кожен, хто є членом політичної партії, тобто кожну людину можна отримати буде інформацію відкриту про те, що вона є членом тої чи іншої партії. І пункт другий, якщо в нас зараз є повністю відкриті дані про рахунки виборчі, то пропоную точно так само відкрити повністю рахунки, взагалі рахунки партій політичних. Мовляв, таким чином вони хочуть фінансування там за кордону і так далі, і тому подібне. Ніби проблема внести кошти через підставну особу. От, ну, це так, просто штришок до того, наскільки в нас це все цікаво. І, до речі, в контексті політичних партій зразу виникло питання власне безпеки, от, скажімо, в ваших прикордонних чи прифронтових районах, от, ваших. Я дивлюся на Наталю в цьому Фейсбуці, я ще не до кінця звикла до Зуму, що нема зорового контакту. Наскільки це ж може бути насправді безпековою проблемою для людей? Головна безпекова проблема, на мою думку, це те, що у нас люди масово не розуміють свого права на приватність. В тих цифрах, які люди оприлюднили, для мене найбільш вражаючим було, наскільки мало звернень саме про порушення права на приватність, персональних даних, хоча вони у нас де-факто захищені. Але немає практики, тому що у нас більшість людей вважає, що нормально мати декларації на начальника метеостанції або лісника.
А давайте еще шофера какого-нибудь, раптом он 2 копейки вкраде. А теперь давайте то, что сказала Уляна, это просто не налазить. А давайте еще выкладем все оценки всех учнів, всех шкіл України. А також будемо поставимо прямі камери во всі школи, щоб спостерігати за вчителями. І люди не розуміють небезпеки в цьому, і безумовно, в прикордонних областях, да, во всій Україні. Ну, яка різниця для спеціальних операцій Російської Федерації, де ми знаходимося? Що в Харкові, що в центрі України, що в Вінниці, що, я не знаю, на польському кордоні. В принципі, різниці ніякої нема. У нас відкрита країна. У нас по країні можуть їздити хто завгодно, і це хорошо, ми боролися за цю свободу. Але тепер треба цю свободу обороняти. Грамотно і, ну, розумно. І так, щоб захистити себе, а не закрити себе самих в клітці, як от тільки що розказала нам про ці безумні наміри Уля. Ну, це, власне, треба буде тримати руку на пульсі з тим законопроектом, тому що якщо видно, буде, да, приймати, то це буде... Ну, бо в групі, власне, товаришка Іра Клейменова, вона була якраз в групі, яка обговорювала ці аспекти. І вона каже, що, каже, я підтримки взагалі не мала. Тобто я говорила про це, що це неможливо, неправильно. Далі каже, я підтримки в групі не мала. І, до речі, найбільшим опонентом був представник Сили людей. От це так. Я не здивована аж ні разу. У нас вже залишається 7 хвилин дедлайна. Може, хтось ще хоче висловитися з тих, хто не говорив. Будь ласка, я вас слухаю. Да, Євгена, включайте собі мікрофон. Дякую, доброго дня. Я перепрошую, я трохи людина зі сторони, перший раз, тому, можливо, такий погляд з іншого боку. Ну, по-перше, мені дуже подобалась дискусія і саме ця теза пані Людмили, що, ну, людина продукує лайно, це інформаційне, це зрозуміло, але я б в найбільшій степені зосередився на лайні, що є, ну, так би мовити, спецоперацією. Так, ми говоримо, що зараз при цій війні це найбільша небезпека виходить з боку Росії, але спецоперації є внутрішні. І взагалі я хочу наголосити, що боротися, ну, взагалі з маніпуляцією, що є у природі людини, це така, ну, мабуть, не тільки амбіційна, а трохи це невиправна така вже ціль, це неможливо. Але якщо ми говоримо про спротив цілеспрямованим маніпуляціям, які спеціалісти, ну, можуть, так би мовити, сортирувати та виходити вже більш організованим фронтом проти цих маніпуляцій, то ось це питання мене б цікавило в найбільшій степені. Тому що, ну, людина, як там говорять, всі говорять, нет правди на землі, но правди нет и выше, да? А коли говорять про операції, над якими працюють спеці, що працювали, ну, як Аділови, там, з піару і так далі, то ось в цьому я... мав би честь бути причетним до цього і в міру своїх можливостей з деякими спеціалістами, навіть з Фінляндії, там Джесіка Аре є, яка працює з цією темою. Ну, це, я вважаю, дуже, дуже було б добре. Дякую вам. Дякую. Дякую дуже. Звісно, і будемо, але я не згідна з тим, що маніпуляція є в природі людини. От я категорично просто не згідна. Ми можемо про це багато говорити і будемо говорити під час школи. Це штучна соціальна норма, накинута в тому числі Російською Федерацією. Але в документі Євросоюзу йдеться не про боротьбу з маніпуляціями, а про боротьбу з маніпулятивними тактиками, тобто з технологіями. І, безумовно, коли йдеться про те, що люди продукують, ну,
прийшла собачка, накакала під кущиком. Ну, ясно, що за цією собачкою, але з іншого боку. Ну, от ми живемо в місті, в якому вже стоять кульочки для собачок безплатні на кожному кроці. І оце от то, що нема собачого посліду, в принципі, він допомагає підтримувати чистоту загальну. Тому це питання дискусійне, і ми будемо, я думаю, про це багато дискутувати. Чи варто боротися з кожним, ну, і як, і чи боротися. Я більше тут, мені подобається ідея Оксани, що навчити людей говорити своє. І на цьому я передаю слово Оксані, і будемо вже закінчувати, якщо ніхто у нас іще не хоче сказати. Ну, що Оксана, може закінчувати, що я хочу сказати, що завтра день, 10 грудня, День прав людини, але я хочу ще й наголосити на тому, що у нас дуже скоро закінчується дедлайн до нашої школи. І якщо ви бачите навколо, що у вас є люди, які, ну, на вашу думку, їм варто було б бути в нашій програмі, то, будь ласка, поширюйте інформацію або цілеспрямовано їх, ну, запрошуйте до нас подаватися. Це я кажу, зараз я почну хвалитися, не тому, що, ну, у нас нема кому вчитися, у нас багато є вже кому вчитися, і вже, скажімо, вже є, конкурс вже є. Але ми хотіли б, щоб вчилися ті люди, які справді далі збираються, мають намір робити щось практичне. Щоб це не було просто колекція, там, ну, ще прослухаю цей вебінар. А вони далі хотіли б працювати в громаді. Тому якщо в вашому оточенні є такі люди, то, будь ласка, поширте інформацію або цілеспрямовано їм напишіть повідомлення, що подайся на цю школу, я вважаю, що тобі це потрібно, це корисно і це буде корисно для громади. Ось, ну, можливо, Наталка ще щось додасть. Ні, Наталка скаже всім дякую за те, що нас дивилися, дякую учасникам і прошу Вітю вимикати трансляцію.